ДТП через необережність. Точнісінько, під вікнами телекомпанії «Алекс». Запорізький священнослужитель не впорався із керуванням та скоїв зіткнення з іншим авто, у салоні якого, за словами свідків, перебувала дитина. Священнослужитель, який представився іменем Максим, керував іномаркою Volkswagen і не пропустив автомобіль «Део Ланос», за кермом якого знаходився чоловік, що перевозив дитину. Про це розповіли перехожі, які стали свідками аварії на проспекті Моторобудівників. Красная машина пересекла одну сплошную. В это время машина батюшки, насколько я поняла, ехала прямо по, ну, в сторону Конголенко. После чего за ним ехал второй батюшка. Красная машина поворачивала в карман, и батюшка не пропустил его, и он его немного снес в сторону, после чего водитель проехал до этого кармана и остановился уже там. После чего он вышел, еще успокаивал ребенка, это очень много времени прошло, и вот сейчас все, что мы имеем. За словами священнослужителя, він здійснив наїзд на інше авто через необережність та не заперечував свою провину. Дитину ми не побачили, мабуть, вона перелякалася, тому і залишилася у салоні. Через зіткнення у «Фольксвагена» значно зім'ялася бокова сторона передньої частини авто, відколовся бампер, шматки якого розсипалися по асфальту. «Ланос» після удару також постраждав. Вмятина також у передній частині авто. Подробиці інциденту з'ясує слідство.